Херсонщині 30 квітня розпочалися заходи з відзначення 309-ї річниці заснування Кам'янської Січі та відкриття туристичного сезону на Херсонщині 2018. Сьогодні я чесно був приємно вражений. У нас автобусів було задіяно, як і минулого року, але сьогодні більше автомобілів їхало сюди. Прям ціла от колони, автомобіль, люди на автомобілях їхали сюди для того, щоб почути цей, відчути на собі цей дух козацтва, дух патріотизму. Козаки тут були задовго до російської окупації. Козаки тут були, ви бачите, тут є оця Січ автентичною. І саме це ми хочемо нашому молодому поколінню, новому поколінню передавати, щоб вони розуміли, що не треба нам нав'язувати якісь придумані шаблони. Ми є синами своїх батьків і ми маємо тут проживати, це наша земля, маємо її захищати. Цього року Кам'янська Січ набагато більше народу вже приїхало і ще більше і більше не тільки з Херсонщини, до нас зараз приїздять туристи. Хочуть побачити такі заходи, я думаю, що з кожним наступним роком це буде все краще і краще такі заходи проводитись, бо тут іменно в цьому місці, на цієї землі, на цьому клаптику землі було отримано і проголошено першу Конституцію України козаками. Це історичне місце. Це традиція на Херсонщині, яка склалася за останні роки. На цей захід приїхали жителі обласних центрів України з усіх куточків. Ми мусимо згуртуватися, ми мусимо спільно з вами показати нашу силу, українство, козацтво. Ми згадуємо сьогодні січових атаманів тут похованих, ми згадуємо українців загиблих в війні проти Російської Федерації, яку сьогодні оперену війну веде Україна. Власне, Кам'янська Січ, як і вся Херсонщина, розвивається. Дехто жартує, що Кам'янська Січ тепер починається з нової дороги, але я думаю, що наповнення Кам'янської Січі минулорічне і цьогорічне суттєво відрізняється і патріотичними іграми, і залученням збройних сил і поширенням тих масових заходів, які ви можете спостерігати тут. І дійсно враження від Херсонщини і враження взагалі від туристичної привабливості краю починається з Кам'янської Січі і прогресу самої Кам'янської Січі як такого заходу, культового заходу українства на Херсонщині. Найголовніше, що мусить робити Україна в цій гібридній війні з Росією, яка іде, це зорганізовувати спільноти людей, показувати, що ми спільні саме в цьому багатстві, яке ви можете сьогодні побачити. І такі символічні речі, як Кам'янська Січ, можуть об'єднувати українське суспільство. Це надважливе питання військового патріотичного виховання. Розпочалися заходи з урочистого відкриття всеукраїнського чемпіонату сухопутних військ України з функціонального батоборства, кросфіт та виставки військової техніки. Кожен куточок України тут сьогодні представлений. Я думаю, що це і гарна промоакція самої Кам'янської Січі, і це гарний захист з точки зору і патріотичного виховання молоді всієї України. Тут представлені всі команди військових частин Збройних сил України сухопутних військ. Я думаю, що це доречним є до нашої такої великої події, як Кам'янська Січ. Приємно, що саме тут, саме на Кам'янській Січі, сьогодні приїхали кращі військові нашої країни. Військові, які захищають нашу країну, військові, які захищають наші сім'ї, наших дітей. І я впевнений, що наші діточки, які сьогодні бачать це змагання, бачать цю виставку військової техніки, вивчають нашу мову, вивчають нашу історію, культуру, завтра вони виростуть майбутніми громадянами нашої України.
На змагання «Кресвіт» приїхали учасники з різних обласних центрів України. Змагання саме велике, це таке, що треба постійно тренувати, піднімати свою фізичну готовність, постійно бути готовим до всього, виносити до сила. Я хочу сказати, дуже вже хорошо, я перший раз попав, мені дуже подобається, я буду старатися. В первую очередь буду стараться, буду спортсменом и буду болеть всегда идти вперед за нашу маленькую Украину. Я представляю 154-й навчальний центр Львівської області, Ярусків, це полігон. Нас сюди приїхали 5 чоловік. Товариш майор, наш представник, враження по цьому комплексу, ці силові вправи дуже розвивають, що силу, що витривалість, що дух. Дуже подобається, що хлопці також міцні. Ви не сподіваєтеся, що візьмемо перше місце? Я приймаю участь у кросфіту, мені дуже подобається. Класні дуже змагання, я сам з Вінниці, а сам з президентського полка. За президентський полк участвую, зараз за них мазу. У кросфіті взяли участь 16 обласних команд, долучились і військові з Херсонщини. Ми з команди Чорнобаївки, пацани наші от вже отработали, тренувальники проходять в спортзалі у нас. Так що все пацани займаються, парні цим. У нас срочники, два чоловіка, у нас тут теж займаються. Ми як би спорт, у нас приветствується. Ми прошлом году були, як би з цим годом, це зовсім другое. В цьому году як би ну все намного повеселіше. В цьому году взагалі замечательно, всім подобається. Вижу людей взагалі много по сравнению. Ну а так все отлично у нас. Команда наша Чорнобаївська, авіація, як би, і пацани всі прості, там нету у нас спортсменів, всі іменно самі пацани займаються для себе. Як би спорт у нас приветствується. Генеральним спонсором змагань з кросфіту виступило підприємство «П'ятий елемент». Я херсонець, я патріот, я козацького роду, я сам ще й полковник, я пройшов війну, я пройшов все. Як можна не підтримати нашу рідну Херсонщину? Обов'язково. І воно якось так, якраз це для мене, бо я військова більш людина, і такі заходи для сухопутних військ ми будемо, мабуть, відродимо, будемо робити кожного року. Розваги були і для дітей, і для дорослих. Малеча випробовувала силу на різних дитячих локаціях, а дорослі могли і переглянути змагання військових, і побувати на пленері художників, і оглянути краєвиди Січі з повітряної кулі, і відвідати екскурсію «Спадок нащадкам». Екскурсія по території пам'ятки Кам'янська Січ включає в себе такі різноманітні об'єкти, скажімо так. Це і археологічні пам'ятки, і природні пам'ятки. Тобто ми для того, щоб уявити, в якому середовищі жили козаки, інколи починаємо природу у балки річки Кам'янка. От, і там ну, якби діти наочно бачать природу, ну, діти і дорослі. От, потім ми поступово підходимо до території Січі. І найголовніша святиня – це, звісно, поховання кошового атамана Гордієнка. От, і ймовірно, що це навіть єдине поховання людини-козака такого рівня, яке збереглося до сучасного стану, до сучасного часу. Організатори фестивалю продумали трансфер для відвідувачів, облаштували і автокемпінг, і наметове містечко. Гості долучились і до фестивалю вуличної їжі, і смакували крафтове пиво. Раз у рік можна, звичайно, приїхати сюди і попити смачного крафтового пива і відпочити на свіжому повітрі. Дякуємо організаторам, дякуємо усім, мабуть, людям за співдружність, за розуміння, а пиво я все-таки люблю. Холодненьке пиво літом – це, звісно, супер. Ще рибки додати – буде саме те, що треба. Фестиваль отличніший, ми сюди приїжджаємо не перший раз вже. Просто замечательно. На вихідних віддихнути, приїхати, послухати гарну, якісну українську музику, відпочити з друзями, от, задоволення. Ми спеціально для цього готувалися, приїхали сюди з Нікополя, щоб побути на цьому фестивалі. Гарне свято, ми приїхали колективом відпочити, попити пива, набратися сили, духу козацької енергії, щастя вам, здоров'я, успіхів. Чудовим доповненням свята стали українські популярні пісні у виконанні різних музичних гуртів. Oh,
Я окремо хочу подякувати команді Андрія Гордєєва за розуміння, що нам необхідно проводити такі заходи. Я хочу подякувати команді Береславської РДА. Зрозумійте, почуйте, 3 тижні кропіткої, важкої роботи, і ми бачимо, що є результат. Окремо хочу виділити це депутатський корпус Новокаїрської сільської ради. Це мешканці, які допомагали нам в організації цього свята. Я думаю, що свято пройде, і ви зможете надати достойну оцінку, скажімо, тим всім підготовчим роботам, які ми саме тут сьогодні проводили. Тому запрошуємо вас на Кам'янську Січ. Сьогодні такий день, скажімо, невеличка репетиція. Я впевнений, завтра це буде в декілька разів краще, масштабніше, більш насичено. Тому що сьогодні у нас він такий військово-патріотичний захід, завтра він буде більш туристичний. Тому що ви бачите, що Кам'янська Січ – це не тільки культура, історія, козацтво. Це дуже гарне, цікаве місце. Це місце для відпочинку всією сім'єю. Це місце, де можна доторкнутися до нашої історії, водночас побачити нашу гарну природу. Я впевнений, що з часом у нас з вами разом ми зможемо створити таку, скажімо, площадку між нашими областями. Дніпропетровськ, Запоріжжя, зараз гості з Кривого Рогу до нас приїздять. І це буде така площадка, де ми зможемо зустрічатися і спілкуватися. Насиченим буде і другий день фестивалю на Кам'янській Січі.